Нам потрібна диверсифікація. Для того, щоб диверсифікувати, е, диверсифікувати зараз поставки вугілля, треба відновити програму уряду Яценюка, яка була ще два роки тому запроваджена щодо закупки вугілля в Південно-Африканській республіці. Для цього треба модернізувати деякі порти українські. Для цього треба заключити контракти, а не е, товтнутися навколо цієї е, підприємств, так званих ДНР. ЛНР, і не Бігати до Росії, якщо в нас є проблеми з вугіллям, оце на наступний сезон це домашнє завдання для Кабміна.